Серед викладачів гірничого коледжу є палкі прихильники творчості Максима Кабіра, тож заочно з ним знайомі і студенти. У гості земляка запрошували давно. У нас немаленький читательський опит, вот, который позволил нам понять Кабіра, прийти к нему, заинтересовали других в этой встрече, и, наконец, она, похоже, состоялась. Знайомство з автором розпочалося стрімко. Кіно или театр? Кіно. Ум или красота? Кіно. В детстве у вас было прозвище? Да, не скажу. Какой поступок вы не смогли бы простить? Все простил. Такий формат зустрічі практикується в коледжі не перший рік. Студенти мають можливість зблизитись з творчими людьми, дізнатись про них більше, особисто почути про їхнє життя. З яким видом характером ви воюєте в себе? Ну, я не то, що воюю, я все це намагаюся преобразити в творчество. Все недостатки і своїх, і окружаючих людей, вони, на самом деле, дуже хорошо годяться для стиху. І особисто Максим, і його вірші залишили незабутні враження у молоді. Удивило, что такой человек живет рядом со мной, в моем городе, что есть возможность познакомиться с ним поближе. Это необыкновенный поэт. Он пишет именно о нашей жизни, жизни обычного криворота в нашем городе. Ничего не преувеличивает, а пишет так, как есть. З позитивним настроєм повертався з цієї зустрічі і сам автор. Каже, в останні роки його більше надихає проза. Віршувати призупинив. Напевно, шанувальники Максима в інтернет-мережі читали його оповідання. Автор зізнається, нині завершує роботу над романом. Это роман о городе. Город называется Варшавцево, но прототип – это некоторые части Кривого Рога, которые порезаны на кусочки, собраны в том порядке, который мне был нужен, чтобы вот такой, значит, был город. В общем, в основном он посвящен Горняцкому, Восточному, Солнечному, моим самым любимым районам, и там творится некая мистика. Тетяна Васильева, Олексій Правицький, програма «Місто».